я виїжджала зі сльозами на глазах. Це було моє життя, про котре я мріяла. Просто мріяла. І тут вдруг в один момент все. Я їду в нікуди. Всім привіт! Мене звуть Женя, і це моя дитина, мій грумінг-салон. Ходім. А такого грумінг-салон ви не побачите в Одесі. Ми тут, в нас кав'ярня. Тут грумінг. Це англійський кокер спанієль. І ось наша Женечка, це наш грумер, яка сушить собачку. Така гарна собачка. Ми тут сушимо, купаємо собак. Тут ми стрижемо собак. Тут ми працюємо машинками, ножицями. Це Бішон Фрізе, Енджі. І Енджі, ну чого ти трусишся? Я дончанка. На жаль, нас застала війна ще у 2014 році. Чесно, ми вважали, що це все якось гра якась. Ми з нею працювали кожен день, дивилися у вікно, тому що всі ті події у нас були за вікном. Це дивилися і думали, та ні, ну входять якісь там люди, походять та і усе. Потім ми відкрили ще один салон, не дивлячись на всі ці події. Але потім 26 травня, коли почалися саме перші оці обстріли з артилерії, гради, вся оця зброя, це було настільки страшно. Почалися оці проросійські, проукраїнські мітинги. Тоді зібралося більш 10 тисяч людей. Так, і всі хотіли жити в Україні. Боролися, як могли. І нам всі говорили, потрібно виїжджати. А ми ж, ну як, в нас там квартира у центрі міста, в нас машини, в нас у мами там будинок в 300 квадратів у Горлівці, в нас там бізнеси. Ну як? Ми не можемо виїжджати, тому що в нас тут все. І я навіть чоловіку своєму, коли він говорить, все, ми виїжджаємо до Маріуполя, тому що снаряди вже падають дуже близько. А я ридала і говорила йому, ні, я тут буду. А ти виїжджай. Його директор дзвонив мені і говорив, Жень, подумай, життя важливіше, ніж салони. Виїхали до Маріуполя, і ми жили з такими думками, що ми повернемося. Наші салони в Донецьку, вони стояли, вони нас чекали. І ми платили оренду за ці салони. Ми їх не здали. Потім із Маріуполя у Миколаїв рік ми сиділи теж з таким відчуттям, що ось, все, ми повертаємось. Ми переїхали сюди, ми вже зрозуміли, що треба якось своє життя продовжувати. Але, як всім сумно, 24 лютого почалось повномасштабне вторгнення. І я пам'ятаю, як в той же день, 24 числа, ми просто сіли за стіл і спитали один одного, що ми робимо. Тут наш дім вже, тут наші діти, але що ми робимо далі? Ні. Тепер? Ні. Ми вже виїжджали, ми вже знаємо. Було дуже страшно. Нашу Одесу обстрілюють. Ми звиклися якось з цими всіми обстрілами. І я говорю, ну що, треба якийсь бізнес. Він говорить, ти що, зовсім дурна? Ну, який бізнес? Який бізнес? В країні війна, в країні такий страх. А мені дзвонить мама і говорить, Женя, я тут бачила, що країна видає гранти, гроші на бізнес. А ти от це хотіла там грумінг-салон? Я говорю, та ні, ма, та це якийсь от розвод, які там гроші, хто нам що дає? А вона мені знову, так, я бачила. Оце по телевізору показували, що от якийсь там чоловік піцерію відкрив, він взяв ці гроші і оце відкрив. Вам що, то гроші не потрібні? Ми вирішили все, ми йдемо до своєї цілі,
Ми відкриваємось. Це вже 2023 рік. У лютому ми не хотіли відкривати маленькі такі кабінети, яких тут 100 штук однакових. Я хотіла салон, щоб люди заходили сюди зі своїми собаками і просто були в шоці. В шоці. І грант дадуть тільки нам, тому що такого бізнесу в Одесі більш немає ні у кого. Ми будемо приймати участь. В нас не вийшло. Вітаю вас на нашому виробництві. Це воно дуже скромно зараз виглядає, але рік тому це було ще більш скромніше. Не так давно був також обстріл гіпермаркету, який поряд з нами. Ці всі приміщення промислові, вони дуже старі. У нас також трошки посипала штукатурка, але все ціле, двері, вікна, все у нас вціліло. Готова. Мене звати Олексій, мені 36 років, я займаюся виготовленням взуття. Це сімейна справа, мій дідусь також виробляв взуття. А якщо перекласти мою фамілію, моя фамілія Терзіогла, вона перекладається як син портного. Сам я з Одеської області, з маленького міста Рені. Самий кордон Молдови та Румунії, там є будь-які національності, і також в мене той самий вінігрет. В мене є турецька кров, молдовська, болгарська, будь-яка, окрім української. Але я відчуваю себе повним бандерівцем в душі та в тілі дуже давно. До війни я займався продажем взуття протягом 13 років у нас в Одесі на промтоварному ринку 7 кілометр. Але весь цей період я думав на тему того, як перейти на інший рівень. Тому що коли ти щось виробляєш, ти відчуваєш себе трошки інше, ніж коли ти щось купив та продав. Ми почали, навіть не маючи грошей. Але я подав заявку на грант. Я був настільки впевнений, що його схвалять. Я кажу, все починаємо. Ми не повинні чекати, поки там грант, щось там хтось схвалить. І ми винайняли це приміщення, продав автівку і почали цей процес. Тут була тільки одна ця машинка, яку ми придбали за 5 тисяч гривень. І на ній ми працювали перші 3 місяці. Ми бачимо розкріяні столи, якісь меблі, швецькі машини. Але починалося все набагато скромніше. У нас був один стіл. Навіть я його виносив на вулицю, тому що не було витяжної системи, щоб клей цей ми не нюхали. І ми мазали клей на вулиці. Одна машинка та один дуже дешевий прес, який, до речі, репнув на перший же тиждень. Про гранти дізнався від свого друга, який хотів на нього податися, але він каже, що я не вірю, це все дуже важко, це бюрократія, це, скоріш за все, якась корупція. А мене всю життя так привлекають такі моменти. Я одразу почав читати, скачав цей бізнес-план і почав її заповнювати. Я просив гроші, по-перше, сировину та обладнання. В моєму випадку це шкіра, підошви, клеєві суміші та інше. Я виграв грант в серпні, кошти я отримав у грудні. Це було дуже пізно, більшість обладнання купив сам. Але нам трошки повезло, тому що був попит, були замовлення, і ми непогано працювали. У нас весняний сезон був збитковий. Він дуже був холодний, і люди ходили в зимовому взутті, замість того, щоб носити літнє. І в нас замовників не було, ми працювали лише на власні магазини роздрібні. А ці магазини дуже мало продавали, і це вело нас великим збиткам. Десь 500 000 гривень. Тому я кажу, що цей грант він вирішує дуже багато питань. І була остання надія на виставку. Кожного року, двічі на рік, відбувається виставка в Києві. Цю колекцію ми готували на останні гроші, десь приблизно 5 тисяч доларів. І ти вкладаєш просто останню. Я просто відклав, що винайняти квартиру, заплатити за стенд. І все. Я туди їхав з останніми 5 000 гривень в кармані. Тобто все останнє. Я розумію, що це, якщо замовлення не буде, то ми все. Зачиняємося. І на виставці ми, як кажеться, зловили пару клієнтів. Скільки тут приблизно тонн? Тут приблизно тонн 5 ми вже зафасували. Ми встигаємо відвантажити? Кому так, вже? Так. Все зробимо, все буде гарно. Мене звуть Павло. Я Володимир. Займаємося неспеціалізованою оптовою торгівлею, переважно харчові товари. Фасуємо харчові товари. Ми імпортери. До нас ця сіль потрапляє от у такому вигляді, в таких мішках, фасовкою 25 кілограм. А
В такому вигляді вона попадає на полиці. Ми з Павлом взагалі знайомі, мені було 5 років, а йому 4, коли ми з ним познайомились. Коли почалась війна, у нас виникла ідея, давай розпочнемо бізнес. Багато бізнесменів виїхали разом зі своїм бізнесом, багато перестали працювати. І ми чомусь так рішили з Павлом, що це для нас шанс щось зробити. З початку повномасштабної війни ми побачили, що попит є на деякі групи товарів. Це, по-перше, будівельні матеріали, а також харчові товари. Це крупи, сахар, сіль. Ми з вами розуміємо, що незалежно, йде війна чи не йде війна, є якісь першочергові потреби. Ми тільки зареєстрували підприємство, ми навіть не встигли ще відкрити рахунок у банку. Нам запропонували привезти сіль з Туреччини, наш знайомий. І ми недовго думали, приблизно, мабуть, хвилин 30, і кажемо, все. Купляємо сіль, завозимо в Україну, будемо продавати. Тому що на той момент була проблема з сіллю, її не було взагалі в країні. І дуже сильно про це пожалкували. Прорахунки були всі невірні. На той момент діючого законодавства була можливість завести її без ПДВ і мита. І я, як зараз пам'ятаю, 22 червня вийшов законопроект, ну вже в виді закону, який відміняв ці пільги. Тобто ми завозимо цю сіль без ПДВ, а ми не можемо її продавати з ПДВ, але ми його платимо у бюджет. Друге, на той момент, коли ми вже це привезли, цей ринок вже був дуже насичений цією сіллю. І третє, в нас не було по факту ніяких домовленостей. У нас було типу, давайте привеземо, ми все продамо. А коли вже ці машини стояли на митниці, нам сказали, хлопці, думайте, куди це збувати. Це типу, як вам зараз кажуть, думайте, куди збути 110 тонн солі. Отак оце було. Було два варіанти. Чи держати цю сіль, сподіваючись, що вона все-таки підніметься у ціни. Ми ж завезли типу, 29, зараз 36. І тут ми перерахувалися. На диво, вона почала ще дешевшати, тому що її завезли, вже почали возити кораблями. Взагалі грошей не було, все було тільки у солі. Приблизно збиток наш був десь в еквіваленті 10 тисяч доларів. У відчаї дуже сильний, тому що ми реально не знали, що робити. Ми продавали спочатку в мішках, оптом, ну, в великих масштабах, тому що на той момент це було простіше. Ти виступав як посередник, ти платив, завозив, відвантажував одразу на склад покупця і все. Однак маржинальність такої діяльності вона дуже низька, тому що велика конкуренція і заробіток з 1 кілограму там складав 50 копійок, іноді навіть менше. Ми або веземо, продаємо, або не веземо, тобто і не заробляємо нічого. Ми бачили в дії можливість отримання гранту 250 тисяч, і ми подумали, а давай спробуємо. Грант ми хотіли отримати на обладнання. Логічно було придбати фасувальний апарат та вже фасувати цю продукцію. Ми взяли там попередньо характеристики цього обладнання, і після цього Павло вже розпочав писати бізнес-план. Грант ми не отримали, тому що в мене був штраф ПДД за неправильне паркування. Очередна робота компанії АГ Груп в самому серці міста Одеси – це в Аркадії. Ми придаємо імпульс нашому серцю. Ми створюємо красоту. Я Артур. Фамілія моя Григорян. Компанія АГ Груп є моїм личним брендом. Я хотів створювати такі речі, які можуть залишати какой-то след в истории, чтобы дети, внуки, которые будут после нас, друзья, видеть и говорить, да, действительно, это то, что создал Артур. Компания имеет очень большое направление. Это как создание деревянных изделий, так и ремонтно-строительные работы. Но больше всего мне нравится еще одно направление, это скульптуры. У нас есть очень много работ, которые есть в городе Одессе. Все, что вы видите в данном офисе, все дело рук компании AG Group. Начиная от стола. Вот данный рояль тоже изготовлен компанией AG Group. Правда, он не играет, но он настолько душевный. Но все это было до войны. Мы никуда не планировали бежать. Даже когда ракета прямым ударом ударила в дом, напротив дома, где я живу,
где погибли ни в чем не повинные люди, и женщины, и дети. Здесь моя жизнь, здесь мой дом, здесь моя родина. Я не могу ее бросить в такой тяжелый момент. Бизнес, конечно, пострадал. Работы были все остановлены. Самая большая трудность, с которой столкнулась компания наша, это ушел средний потребительский рынок. То есть то, чем является компания AG Group, это не является потребностью первой необходимости. Поэтому я начал смотреть программы e-Grant, где нужно перепрофилироваться, что нужно сделать. Модульные дома, модульные детские площадки. То, что можно создать для нашего государства, такие программы очень важны. И таких предпринимателей, как я, нужно обязательно поддерживать, потому что творческие люди всегда могут создавать, а мы есть творческие люди. С першого разу в нас не вийшло. Там є бізнес-план, який дуже ретельно треба розробити, продумати кожну копійку. У мене буде 10 столів, 2 фени, 3 доски і там 4 розчіски. І вони будуть коштувати чітко ось таку суму. Приміщення вже було у нас. Ми тільки на місяць взяли відстрочку цю від оренди. І ми розуміємо, якщо ще затягнеться, то ми будемо оренду просто платити. Зрозуміло, за що. Ми міняємо цей бізнес-план. Ми все перерахували, все переробили. І думаємо, ну все. Це 100% той самий план. Дзвонять і говорять: Євгенія, ми вас вітаємо. Ну, ми були щасливі. Ми навіть цю секунду забули про війну, про все. Це наш бізнес, ну, про який ми просто мріяли. Що ми конкретно купили на кошти мікрогранту? А це ось такі столи на гідравлічному підйомнику, що немаловажно. Ми натискаємо, і він робиться нижче. І сюди, наприклад, можна буде поставити велику собаку. І такий стіл, ну це не дешево, і він коштує 30 тисяч гривень. Один. Також ось такі ми купили столи, вони без підйомника. Тут вже грумер не може підібрати собі під зріст. Також ось така кліточка, отель, ми її називаємо, для наших тваринок, які чекають тут на свою чергу. І деякий інструмент. Це машинки для стрижки собак. Стриже любу шерсть. Навіть вівцю, якщо ми захочемо це зробити. Та така машиночка коштує 12 тисяч. І ось такі дві ванни. Ми у цій ванні робимо спа-процедури. Та саме така ванна, наприклад, велика, вона нам коштувала 35 тисяч гривень. Та також отакі ми придбали два столи, вони без підйомника. І тут в нас кав'ярня. А оці меблі куплені за кошти мікрогранту. Ось наші дівчата. Це бариста Олена і адміністратор Ірина. Ми повинні взяти на роботу співробітників. Офіційно в нас два баристи, адміністратори, в нас грумер, це я працюю, ще є помічник грумера і ще один грумер, і ще прибиральниця. Мій бізнес пішов до верху. Ми навіть не очікували, що салон у перший же місяць буде на такому рівні. Ми, звісно, працюємо в соціальних мережах, ми ведемо TikTok, Instagram. Болісне питання повернутися до Донецька, якщо раптом стане Україною. Так. Ми вже, напевно, не повернемося, так. Але якщо в нас буде велика мережа по всій країні, і не тільки Україні, а іншим країнам, то, звісно, у Донецьку, українському Донецьку теж буде такий салон, а може навіть і краще. Я отримав 244 тисячі гривень гранту, і за умовами договору я мав можливість придбати сировину та трошки обладнання. Якщо говорити про нове обладнання, то дуже багато ти не купиш. Тому ми купували все офіційно, але все бувшого використання. Це машинка «Зігзаг»,
Також бортопрошивна машинка, яка прошиває підошву, щоб воно не відклеїло, щоб воно було більш міцне. Я, до речі, це роблю зазвичай сам. Сировина в даному нашому випадку – це шкіра, це підкладочна для верху, це підошва насамперед. Це те, що найнеобхідніше для виробництва. Це той самий прес, який був придбаний за грантові кошти. Зараз, як можете побачити, хлопці завершують приклейку підошв. Побачите, як воно приклеюється. Я працевлаштував дві особи – швачка та сапожник. Я вважаю, що грант – це магічний пендель. Це не ключ від якоїсь там чарівної дверці, яка там відкриє тобі світ бізнесу. Це невеликі гроші, вони не вирішують цього питання. І краще розуміти, що треба мати свої гроші. В моєму випадку грант покрив десь 40% потреб. З першого разу грант не отримував, тому що в мене був штраф ПДД за неправильне паркування. В дії в мене немає цього штрафу. Я тільки вже потім бачу, що в мене є цей штраф, я його сплатив, перепадав ще один раз. І після цього вже все було нормально. Це фасувально-пакувальний апарат, загальна вартість якого склала 740 тисяч гривень. 250 з них було за грантові кошти, тобто за державні. Різницю ми платили за власний кошт. Пакуємо крупи, сахар, сіль. Він має можливість пакувати також деякі види макаронів, але ми не практикуємо просто це. Ми бачимо, от воно вже завершило насипання нагору. Потім ми приступаємо вже до безпосереднього фасування продукції. Тут у нас розміщується плівка. Це наш власний дизайн, розроблений нашою компанією. Тут цей апарат, він робить дату фасування продукції. От виходить така упаковка готової продукції. Він здатний виробляти приблизно до 2 тонн, 1800 пачок на годину. Наша торгова марка називається «Комірка». Комірка символізує місце, де зберігаються всі продукти. Зазвичай прийнято, що сіль – це біло-блакитна упаковка з надписом «сіль» і все. І ніяких ні малюнків, нічого немає. Хочу вам показати, як вийшло у нас, я вважаю, що дуже креативно. Ось ми бачимо сіль кам'яну та сіль морську. Вони, ці дизайни, дуже схожі між собою. Одна із ідей, чому нам з Павлом сподобалося, бо цей маяк, море, кораблик дуже нагадує наше море, улюблене в місті Одесі, та наше гарне місто. Зараз ми подаємось на грант від Міністерства економіки на 8 мільйонів гривень для закупки обладнання. Обладнання для очистки насіннього матеріалу і фасування його мішків від 10 до 50 кілограм. А також для переробки цього насіннього матеріалу в крупи, для подальшого фасування тим обладнанням, що ви бачите, і для продажу в ті мережі, якими ми вже працюємо. То ми не будемо вже купляти у когось, а виробляти цю крупу для фасування самостійно. Ми використовували програму «Є дія, є робота». І ми подали грант на те, щоб отримати денежні кошти в розмірі 250 тисяч гривень для розвитку модульних дитячих площадок. Ми розписали повністю, на що нам потрібні гроші. Обладнання – це лісопільне обладнання, це фрезеровочний станок, це легкий якийсь інструмент, який не вистачає для того, щоб в більшому об'ємі все робити. Ми плануємо виготовляти модульні ізделля. Ми можемо виготовляти як модульні бесідки, так і модульні переносні дитячі площадки. Але ще ми готові розвивати і виготовляти модульні дома, модульні каркасні дома. Ці гроші, найосновна для мене задача, було це навіть не стільки, скільки придбання якихось матеріалів або чогось іще, а було створення робочих місць. Тому що сьогодні потрібно розвивати робочі місця, сьогодні потрібно підтримувати економіку країни. Если ты поддерживаешь экономику, значит, все будет хорошо. Мы верим в Украину, мы победим.